прошу сюда. Прошу. Я Петро Миколаев, заступник министра охраны Кремля. Прошу. А я Лидия Ивановна. Я по поводу такого питания. Мне ваши помощники уже тут говорили, что я не маю права до вас идти. Не, право вы маете. Але я хочу, чтобы встановили истину, чтобы допомогли мне встановить истину. Уже я сына не верну, але чтобы встановить истину. И он призывался не в прикордонники, а попал в прикордонники. Службу проходил в прикордонники. Так, да? Так, так. От, то я хочу, щоб ви мені допомогли встановити істину. Я перезвоню до Державної прикордонної служби і візьму під контроль, щоб вони опрацювали і надали відповідь вам. Я вам дуже вдячна. Вам показали, що ви мене не приймете. 200 кілометрів їхали. Це нормально, тримайтеся. Я і тримаюся. Прошу надати допомогу, вирішити питання, правити. Так, да, я не отримую з січня заробітної плати. На якій посаді ви перебуваєте? Я солдат, але я зараз лікуюся. Коли ви отримали поранення? 23 листопада. 23, 11, 14, так? Так. Лікування де проходило? Тут. У мене розслідування проходило. В Луцькому? Волонтери мене сюди привезли. Буде призначено службове розслідування? В ході якого буде встановлено, чому вам не виплачують грошове забезпечення. Заступник міністра оборони України Петро Миколаївич Мехер вчора працював в Рівненському гарнізоні, сьогодні в Луцькому гарнізоні відповідно, і завтра за планом інші гарнізони Західної України також. Для того, щоб військові керівники могли ухвалювати ефективні рішення, вони мають знати стан справ. Петро Миколаївич є керівником апарату міністра оборони, і для того, щоб Міністерство оборони, вище керівництво було в курсі всіх подій, які відбуваються в гарнізонах, буде складатися відповідний рапорт, на основі якого міністр оборони буде приймати ті чи інші рішення.